життя Святого Миколая – це арт-терапія, учасниками якого є бійці АТО, які проходять сьогодні реабілітацію. І це їх роботи, які виставляються в арт-галереї. Ця виставка триватиме аж до Водохреща, до 20 січня. Ця виставка є якраз можливістю, кожен, хто хоче, може придбати для себе ікону і таким чином долучитися до благодійної акції, для стати учасником цієї благодійної акції «Поділи свято солдатом». І кошти будуть спрямовані на реабілітацію бійців АТО. Це народна картина на склі, такі здавна в нас робили. А скільки коштує така картина? Картини від 700 гривень. Тут є картини бійців АТО і волонтерів, які з ними працювали. Що у вас ще тут відбувається сьогодні? Ну, сьогодні відбувається майстер-клас з колядок. Це луцький колектив Тетяни Ціхоцької навчає колектив з Павлограду старовинної поліської колядки.